трудно, ну, а що зробити? Ж би не бомбили вже. Вже ладно. Вже як буде, так буде. Хліба то хоча б десь отак. Раз в неділю. Ну що це раз в неділю? Хто може? В основному молодь уїхала, а старики там йти в гороховку. Поки з гороховки, то вже і хліба не захочеш. Галина Боброва – жителька селища Горохівка Воскресенської громади. Поки вела знімальну групу до свого пошкодженого будинку, розповіла про побут жителів промислової зони. Говорить, магазинів тут нема. Хліб привозять волонтери. Підприємства стоять порожні. Жодне не працює. Все розвалене і житлові будинки потрощені. Бачите, як зробили? Все поробили, все. Бабахнуло так, що по коридори у цьому. Вон криша, тут потолок пробитий, там он вибите все, сусіди вон наверху, тут он стінка ж отошла, вон окна повипадали, двері вже поставили, то дверей не було, хоч які-небудь двері поставили. Коридори, от це. Місцеві жителі говорять, на початку березня у селище навідувались росіяни і навіть на кілька годин тут осіли, виламувались у квартири. Сліди від куль у дверях сусідської квартири показує місцева жителька Оксана. Просить обличчя не показувати. Ну, стучали, ходили по під'їзду, стучали, люди, виходіть. Ми якраз і на вулиці були. А вони заходять, слышу, техніка якась є. І що вони з усіх сторон? Ну, прийшли, сказали, що вони нас від бандери освобождають. Вибухи тут регулярні. 75% жителів виїхали. Залишились пенсіонери та ті, кому їхати нікуди. Люди саджають городи і там же знаходять нерозірвані снаряди. Прилетіло з танка, чи відкуди воно прилетіло, коли обстрілювали станцію Гороховка. Це було 3 марта, да, Юля? В селищі немає магазинів, найближче у Воскресенську, а це кілька кілометрів. Транспорт на Миколаїв не ходить, промислові підприємства розвалені. Юрій Станіславський залишився без роботи наприкінці лютого. Тоді він працював слюсарем на залізобетонному заводі. Зараз там руїни. До 24 февраля ще працювали, потім почали бомбити, дві ракети впали, все. Після того ми не працюємо. Ольга Руда, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаївщина.